Доброго всім вечора. Рада вітати вас у прямому ефірі зі студії програми «Столиця». Щодень життя в Україні стає все цікавішим, а хотілося б, щоб воно ставало кращим. Та нашим політикам ніколи дбати про те, аби українці ліпше жили. Вони зайняті більш важливими для себе справами, ділять владу. Це особливо гірко визнавати саме у ці лютневі дні, у дні, коли 2 роки тому були зафіксовані перші розстріли учасників мирного Майдану. Власне, про все це, і про Майдан, і про нинішню владу, і про сподівання та розчарування ми будемо сьогодні говорити під час наших прямих ефірів, до яких, сподіваюся, будете активно долучатися і ви. Ну а поки вітайте нашу першу гостю, це Катерина Одарченко. Катерина Одарченко – політтехнолог. Вищу освіту отримала в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Прослухала програму «Політичний менеджмент» в університеті Джорджа Вашингтона. Має 8-річний досвід роботи у політичних проєктах та виборчих кампаніях всеукраїнського та міжнародного рівня. На сьогодні є президентом Інституту демократії та розвитку «Політ.А», партнером міжнародної компанії SIC Group Ukraine та членом Міжнародної асоціації політичних консультантів IAPC. Добрий вечір, Катерина. Доброго вечора. Глядачам нагадаю, що ви можете долучатися. Ставте, будь ласка, свої запитання. 223-09-71. Будемо раді вас чути. Катерино, Юлія Тимошенко сьогодні заявила, що коаліції в парламенті вже немає і почався відлік часу для створення нової. Це так? Ну, безумовно, Юлія Тимошенко сказала про це, власне, на прес-брифінгу десь тиждень тому, який відбувався тут поряд, в українському домі. І тоді вони з паном Наливайченко вийшли і публічно, ну, по суті, заявили про можливий вихід за умови неприйняття, власне, звіту уряду, що і відбулося. Тобто це спланована стратегічна, ну, власне, позиція, яка була реалізована, власне, заявою про вихід з коаліції. І я думаю, що вона буде продовжена, власне, ще й виходом з складу уряду пана Жданова, який, власне, був представником партії. Ну, він відмовився, якщо я не помиляюся. Я думаю, що знайдуться методи переконання на те, аби він змінив свою думку. Він давно є партійцем. Я думаю, що відносини з пані Юлією Володимирівною дозволять переконати його. Тому що ви ж бачите, що ситуація от з Ващевським, припустимо, і Ляшком, вона красива. Ну, тобто, є, ми виходимо з коаліції, наш віце-прем'єр-міністр, хоча Ващевський мав дуже великі бізнес-інтереси, ми його відкликаємо. Тому, якщо Жданов не піде, ситуація буде не такою красивою. Дивіться, «Батьківщина» вчора оголосила про свій вихід, а сьогодні це зробила партія «Самопоміч». Ми маємо нагоду поспілкуватися із народним депутатом від «Самопомочі» Вікторією Войціцькою. Вона з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Вікторія, підтвердьте нам інформацію, що вся фракція поставила підписи під зверненням до голови Верховної Ради щодо виходу із більшості. Так, дійсно, сьогодні у нас був зранку партійний провід, куди були запрошені як безпосередньо депутати фракції, так і голови обласних осередків. І була представлена наша рада коаліції, лідер, не коаліція, перепрошую, партії, і лідер нашої партії Андрій Судовий. І відповідно було прийнято рішення про вихід із правлячої коаліції, і він був оформлений відповідним чином, ми поставили свої підписи, і наприкінці сьогоднішнього робочого дня голова нашої фракції, пан Березюк, зробив відповідну офіційну заяву і передав ці списки відповідно віце-спікеру. Чи вирішили уже питання із пані Оксаною Сироїд, тому що спочатку пан Березюк сказав, що відкликатимуть її і Єгора Соболєва з керівництва парламенту. Пізніше він додав, що можливо не відкликатимуть, тому що в опозиції є право мати от віце-спікера. Це буде питання, яке буде розглядатися нас найближчим часом, обов'язково у нас на фракції, і обговорюватися. Ми беззастережно будемо слідувати букви закону, яка передбачає, що для опозиційних сил передбачаються керівні посади в відповідних комітетах, і ми будемо розглядати сам підхід щодо того, щоб залишати ті посади, які в нас є керуючі в тих чи інших комітетах. А щодо пані Сироїд, позиції віце-спікера, насправді хочу вам нагадати, що в тому числі є такий варіант, що для
партії опозиції, фракції опозиції передбачається якраз представництво в президії Верховної Ради. Тому ну, я якраз про це говорила, я запитувала... Да. Так, тобто ми будемо це все обговорювати, ми ж прекрасно з вами розуміємо, що об'єднані самопомічі є не єдиною силою політичною, тому ми будемо радитися і дивитися, яким чином це зробити найбільш оптимально. І ще мені скажіть, лідер фракції «Блок Петра Порошенка» Юрій Луценко, він сьогодні заявив, що збереження коаліції можливе у разі, якщо уряд замінить неефективних міністрів. Для самопомочі такий варіант підходить? Ви повернетеся в такому разі до коаліції? Ну, перш за все, треба зазнати, що у нас зараз керує Кабінетом міністрів вже уряд, тому що він отримав негативну оцінку своєї діяльності тільки за рахунок зацементованого, фактично олігархічно-клептократичної нової коаліції, він залишився на своїх посадах. Тому ми маємо розуміти, що це питання уряду, це не питання косметичних якихось змін, а повноцінного заснування нового уряду, про українського уряду, а не про олігархічного і корупційного уряду. Це перше. Друге, вихід з коаліції – це рішення, яке було прийнято після цього ганебного голосування 16-го числа, але це є результат роботи або боротьби в рамках коаліції, яка існує. Тому не треба обов'язково робити висновок, що ми вийшли тільки тому, що сталася ганебна подія 16-го числа. Тобто це є комплексне питання. І відповідно треба сказати третє, що де юре, давайте не будемо забувати про те, що де юре коаліція ж не розпалася. Тому що пан радикальна партія Ляшка, та, пан Ляшко заявляв про те, що він вийшов з коаліції, але на відміну від об'єднання самопоміч, на відміну від Батьківщини, в той момент він не подав заяву із підписами кожного окремого депутата його фракції про вихід. Тому де юре у нас залишається коаліція на папері. Діюча із більш ніж 226 голосами. Добре, дякуємо вам, Вікторія. Будемо стежити за подіями, які відбуватимуться найближчим часом і в парламенті, і взагалі в Україні. Вікторія Войціцька, народний депутат від об'єднання «Самопоміч», була з нами на прямому зв'язку. Ну, а ми повертаємося до розмови у цій студії. Ну, ваш коментар хочу почути щодо позиції «Самопомочі». Ну, знаєте, насправді, от мені здається, що ми вже доросла країна, і ми маємо говорити більш якимись раціональними, правильними меседжами. Тому що меседжі про клептократичний уряд, паразитів, там недостойну владу. Це є все такі емоційні паттерни, які використовуються якраз от в методах соціального інженірингу, формування громадської думки. Зріле суспільство має дивитися на результати, цифри і факти. І от у нас абсолютно немає дискусії, яка б проводилася довкола оцих фактів. Кожного міністра, і от була спроба, на прикладі пана Абрамавічуса, проаналізувати, де він працював в інтересах України, де він працював в інтересах європейських компаній, таке було, і де він просто приймав неправильні рішення. От принаймні якісь от такі зачатки такої дискусії були. Нині ж абсолютно зрозуміло, що і «Самопоміч», і «Батьківщина», «Самопоміч», якщо вона все ж таки не залишиться віртуальним продуктом, а піде в поля, а «Батьківщина», в будь-якому разі підвищить свої рейтинги. Це є зрозуміло навіть людині, яка не є фахівцем в цій галузі. Але у нас є наступна ситуація. В опозиційний блок, про котрий кажуть, що вони прийдуть до влади і так далі, там великі проблеми. Внутрішньо вони повинні багатьом людям кошти. Тобто там є великі партійні проблеми, конфлікт між Бойко-Колесніковим, хто буде мати вплив на партію. І
Там теж немає абсолютно якоїсь чіткої випрацюваної стратегії. Тобто перевагу будуть мати навпаки якісь нові проекти, в рамках 5-7%. Будуть мати перевагу ліві проекти, які претендує відродження, на яку претендує наш край, власне. Це ви вже говорите про можливі достаткові вибори. Про можливі вибори, безумовно. Але у нас моделювання йде в цій саме площині, тобто в електоральній площині. Немає моделювання, власне, того, якою за суттю має бути система управління. От мені, власне, не подобається, припустимо, позиція пані Яресько з приводу податкової реформи. Бо так, МВС це влаштовує, але прогресу в тому немає. Тобто немає прогресу в тих умовах, які вона запропонувала. Є конструктивна позиція громадянського суспільства, а саме малого середнього бізнесу, який розробляє альтернативні законопроекти. Тобто люди вкладають кошти в цю розробку і так далі, і так далі. Оце прогресивні практики. І про це потрібно говорити. І я думаю, що дуже цінно буде, якщо ми звернемо увагу на широкі варіанти голосування, а вони зараз в будь-якому випадку будуть до осені, це 100%. І будемо звертати увагу не в підготовці до цих виборів, які, 80% вони будуть восени. Все-таки змінювати алгоритм мислення. Давайте послухаємо глядача, далі будемо продовжувати. Вечір вам добрий. Вітаю. Два коротких запитання. По-перше, щодо радикальної партії «Самопомочі» і «Батьківщина». Зрозуміло, що вони вже визначилися, лідери цих партій і депутати, які входять у фракції. Що я маю на увазі? І радикальна партія, і «Самопоміч» бачать в перспективі і майбутнім після дочасних виборів, якщо вони дійсно відбудуться, парламентських, своїм лідером, майбутнім прем'єром, а в перспективі президентом – це Юлією Тимошенко. І тому вони, безумовно, на це роблять ставку. Юля перша зробила крок, вони послідували за нею. Це перше. Друге, я дуже здивуюсь, і мені цікава ваша думка щодо радикальної партії, тому що вони так гучно і так сміливо заявили, що вони тут в опозиції, якщо їм зараз знову запропонують туди повернутися, то я думаю, що вони кінцево визначаться, що вони не з Юлією, а з Петром Порошенком. Це перше. І друге, щодо опозиційного блоку, я б не говорив, що у них дуже малі перспективи, тому що ми не забуваємо, що у них є такі молоді і перспективні, в тому числі і жінки, як Наталя Королевська. Тому це перше, друге, як один... Все, дякуємо. Дякуємо. Ви ставите вже третє запитання і кажете, це перше, а друге. Дякуємо. Три запитання достатньо, бо у нас ще багато і людей так само хоче потрапити до прямого ефіру. Давайте почнемо від зворотнього та від кінця. Тобто, по-перше, я наголошую на деяких кулуарних елементах, тому що вони насправді важливі. Тобто, про них не всі знають, і мені здається, що краще їх знати, аби розуміти ситуацію ширше. Королевської дуже високий антирейтинг, це відсоток, власне, тих людей, які не будуть голосувати в будь-якому випадку, тому вона плюсів от партії Мураєв додає, припустимо, як спікер Королевська не додає. Шанси, безумовно, є, але не такі, щоб глобальні та якісь перспективи. Відродження, потенціал більше. Друге, з приводу Ляшка. Розумієте, Ляшко, в принципі, не може бути в абсолютно креативному союзі з пані Тимошенко, тому що, як ми пам'ятаємо, Ляшко вийшов з партії «Батьківщина», він був учнем пані Юлії Тимошенко, і особистісний фактор психологічний тут теж важливий. Відтоді ситуативні союзи можуть бути, Ляшко і його команда не може претендувати, звісно, ні на прем'єрство, ні на президентство, навіть виходячи з їх позиціонування. Але позиція віце-прем'єрів, позиція заступників міністрів, деяких міністрів для них чудова, тому що Ляшко ж не є теж автономним політичним гравцем, і його політичну силу фінансує і група Льовочкіна, і ряд інших менших, скажімо так, підприємців, яких можна прослідкувати з точки зору складу, власне, його політичної сили. І, по-третє, власне, позиція, чи будуть підтримувати Юлію Тимошенко. Можливо.
Ну, тобто такий варіант цілком можливий, але в пана Садового теж є великі амбіції. І в нього амбіції, в тому числі, ну, про них не заявляють, але є і президентські амбіції. З іншого боку, ну, в Садового немає такої потужної історичної структури, понад 15 років досвіду роботи, власне, в Україні, яка є у Батьківщини. Ну, і це, по суті, одна з небагатьох політичних сил, яка дійсно має, ну, може, в принципі, претендувати на політичну силу, а не брендовий політичний проект, який існує там 5-7 років, і потім замінюється новим проектом. Тому ці перспективи можливі, але знову ж таки зараз надто рано, ну, власне, прогнозувати такі, зробити такі прогнози. А от коротко кілька слів про перспективи взагалі радикальної партії Олега Ляшка на можливих дострокових виборах. Батьківщина і Самопоміч покращать результати, це тут важко сперечатися, а от радикали після там бюджету, так, і заяв про те, що це грабіжницький бюджет, а потім голосування за нього. Так само, скільки критики на адресу уряду і не голосування за його відставку. Тобто, думаєте, люди пробачать? Ну, знаєте, насправді ми всі з вами, ну, тут, в цій студії, в Києві, в принципі, знаходимося в, ну, дещо іншому інформаційному потоці. А якщо говорити, чи є перспективи, ну, це варто зважувати і ресурсний потенціал, і польову частину кампанії, тобто організацію агітаційного процесу, і, можливо, мотиваційну частину, тобто, ну, підкуп, не підкуп. Та? І з цієї точки зору потенціал є у ряду політичних сил, в тому числі і у Ляшка. Я думаю, що його популістична риторика і деякі навіть, в дечому він не послідовний, абсолютно ви праві, в дечому він досить послідовно відстоює позицію. Він зараз перейшов трошки у своїй риториці від виключно емоційного до емоційно-раціональних таких позицій. І це, до речі, от, ну, непоганий хід. Тобто, я думаю, що перспективи, безумовно, в нього є, але залежить від того, яких людей він буде долучати до команди. От долучення пана Попова, ну, він колишній політтехнолог, фахова людина, хороший експерт, це правильно. Долучення там Доньок фабрик, ну, власне, виробництва горілки, ну, мабуть, це не дуже добре, але це ресурс. Та? І от якраз пан Вощевський займається і підбором, і організацією виборчого процесу, ну, принаймні, займався раніше. І я певна, що він талановита людина з цієї точки зору, я певна, що перспективи є, але, знову ж таки, у політичних сил, які вже знають, ну, немає такого от ефекту медового місяця, тобто немає отакого там, ну, кредиту довіри, там, який може на старті дати з, ну, виграшним меседжем там 10-15%. Але тим паче в них є, ну, певне позиціонування і ядерний електорат. От Батьківщини він є, і він буде, ну, в будь-якому випадку, поки Юлія Тимошенко на політичній арені. У нас наступне запитання. Добрий вечір вам. Здравствуйте. Здравствуйте, говоріть. Вот я слушаю и вчера, и сегодня. Идет большое обсуждение, как бы театральное. Но ведь существует две Украины. Украина, в которой мы живем, и Украина, в которой живут политические деятели. Вот вы не считаете, что в перспективе, в новых выборах, будет ли решен вопрос приближения вышестоящих к наличию существующих сейчас систем в Украине? Ведь мы обнищали примерно в 5 раз. И будет ли лучше нам от перспективы выборов? Добре, ми почули, ми зрозуміли. Це гарне запитання, до речі. Ну, знаєте, насправді ж, ну, питання не в частоті виборів. Тобто в Штатах, от, припустимо, вибори проходять практично постійно. Тобто в них є, ну, логіка в тому, що постійна зміна людей, там, от, сенаторів переобирають, та, ну, ви знаєте, там двопалатна система. Це стимулює, власне, розвиток демократичних інституцій і більш дисциплінує політиків. Тобто питання, насправді, не в самому процесі виборів, не в їх частоті, а в якості існування політичних сил, ну, всіх суб'єктів політики.
Ну, відверто кажучи, якщо говорити про те, що система фінансування партій залишається тою самою. Ну, прийнятий закон, так, є там елементи, але ну, цей закон він не запрацює моментально. І за ним фінансуються парламентські партії, а у нас парламентські партії, в принципі, і так досить забезпечені. Тобто ну, нам потрібно фінансування нових партій, які от через ну, регіональні структури мають проходити. Тоді ми маємо якийсь ну, мінімальний шанс, якщо ці люди будуть освіченими і цікавими, в тому числі в медіапросторі, що вони ну, зможуть подолати там через 7 років там 5-відсотковий бар'єр. Але допоки ми маємо таку ситуацію на медіаринку, ну от там тиждень реклами обходиться ну десь там 20-30 мільйонів гривень. Ну тобто, це великі кошти. Це інтенсивна реклама, інтенсивної реклами. Інтер 1+1. ICTV – це мінімальні суми. Відтоді ну, не можна будь-яким фандрейзингом навіть середнього бізнесу ну, знайти такі кошти. Та? Тобто ну, це зрозуміло. Є інший шлях побудови структури ідейних людей, в тому числі от активних громадян, які будуть долучатися до політичної сили нового типу. Я таких політичних сил досі не бачу, і, ну, в принципі, ми ну, знаємо людей, які потенційно могли б створити ну, такі сили, але ну, поки що цього не відбувається. І відтоді нові вибори ну, нової якості вони не можуть принести, бо немає нових інституцій. Ну, і це є філософське питання, яке, на жаль, ну, призводить власне, до таких от наслідків, про які ви говорите, ну, які відчуває кожен, я думаю, в тих ну, але дивіться. От ви кажете, що потенційно не бачу таких сил, але перед цим ви говорили, що якщо дострокові вибори і відбудуться, то є шанси у нових проєктів там в межах 5-7%. Які тоді проєкти ви мали на увазі? Так, нові проєкти, ну, дивіться, от відродження – це новий проєкт, але він же не є автономним, якимось там самодостатнім, побудованим знизу вверх, там, який складається з якихось експертів. Ну, наш край, ну, теж не новий проєкт, це проєкт адміністрації президента. Буде проєкт Тарути. Ну, він про це вже заявляв декілька разів. Ну, тим, хто чує, якби вони чують про проект те, що Тарута буде. Проєкт Саакашвілі буде? Проєкт Саакашвілі вже є. Це рух за очищення. І він, до речі, об'єднав багато молодих політичних сил, в тому числі сила людей туди доєдналося, ряд громадських рухів. Ну, але, знову ж таки, от на моє глибоке переконання, ці рухи могли б бути більш стратегічними, автономними і перспективними, якби вони існували окремо. Ну, бо я не бачу чітких механізмів боротьби з корупцією, але ну, проєкт хороший, він там рейтинговий. Ну, Олександр Солонтай тут у нашій студії переконував, що сила людей політичну кар'єру бачить як самостійна сила. Ну, так, я Олександра знаю давно, він талановита людина, безумовно, але, знову ж таки, ну, сила людей, от вона в чому має успіх? В регіональних кампаніях. Ну, тому що на центральних кампаніях, знову ж таки, повертаючись до ресурсів. Антиобраз, ну, коли ви виходите на одну сцену виголошувати політичні промови з людиною більш медійно потенційною, все рівно ну, певна кількість людей буде ототожнювати це зі спільним проєктом. А це напрацювання антирейтингу для себе. Ну, тобто є математика, ну, політтехнології – це ж математика. Є математика, яка ну, власне, говорить про те, що ну, от краще все ж таки бути послідовно автономним. Ну, але, знову ж таки, подивимось. Нові проекти, вони можуть коли заснуватися? Коли, припустимо, є критична кількість інституцій, з яких виходять нові політики. Школ, університетів, системних грантових проєктів. От, ну, грантові там є, та? Але ну, не всі люди, які виходять з грантових проєктів, можуть беземоційно вести бесіду, в тому числі і з тими політиками. А це необхідно. Необхідно вести бесіди із бізнесом, необхідно розуміти процедури нормального бізнес-лобізму. І це все необхідно розуміти і приймати. От, ну, часто в громадських діячів немає от, ну, от цієї якості, і тому вони не можуть ну, якби, рухатися далі. І таких от інституцій, ну, допоки їх нема. Реанімаційний пакет реформ – хороша ініціатива, дуже правильна, але от, ну, небагато людей звідти переходять в якусь публічну політику. Журналісти, ну, не завжди хороший журналіст є хорошим політиком, не завжди знань вистачає, не завжди хочеться змінювати алгоритм роботи, а законодавець все ж таки, ну, не пости в Фейсбуці пишуть. Ну, тобто є нюанси. Катерино,
Дуже коротка реклама, після якої повернемося і будемо з вами говорити про можливий новий виборчий закон. Мало ймовірно, але ну принаймні обговоримо. А ви, шановні глядачі, зможете долучитися буквально за кілька хвилин. Отже, програма «Столиця» знову в прямому ефірі. Дякую, що дочекалися нашого повернення. 223-09-71. Телефон знову починає свою роботу. І ваших запитань чекає моя гостя Катерина Одарченко, політтехнолог. Будь ласка, телефонуйте і долучайтеся. Отже, виборчий закон, новий закон про вибори. «Самопоміч» каже, що наполягатиме на тому, щоб він був ухвалений найближчим часом. Мало ймовірно, чи ні? Безумовно, мало ймовірно. Дивіться, от в рамках місцевих виборів було складно прогнозувати, ну, власне, результати, складно прогнозувати, ну, який округ виграє. Ну, я це на практиці відчула, і дійсно, в багатьох містах, в місцеві ради пройшли люди, ну, які не найкраще працювали, не були найбільш відомими, і, в принципі, ну, не знають, що таке там депутатська робота, а часу формувати якісні команди, ну, виходячи від того, що політичні сили структур не мають, не було. І така ж сама ситуація може бути в рамках країни за цим виборчим законом. Тобто це негативно чому? Політичні партії не зможуть ну, запрошувати інвесторів, ну, якихось мультиінвесторів, а по Україні це необхідно. Бо гарантій немає. Відтоді, ну, я взагалі вважаю, що цей закон не є найбільш ідеальним. Він схожий до російського. Ну, все, що практикується в Росії, воно про що говорить? Про те, що це комусь вигідно. І це вигідно, ну, не ліберальній демократії, до якої ми, ну, власне, прагнемо, прагнемо піти. Ну, по-друге, знову ж таки, в нормальних країнах європейських виборче законодавство не змінюється менш ніж за рік до виборів. Якщо ми візьмемо як гіпотезу, що вибори будуть восени, і це ймовірно, то, знову ж таки, виборче законодавство не зможна змінювати. Це велика кількість виборчих комісій. Люди в виборчих комісіях, по суті, ну, це, знову ж таки, от етичне питання. Чи винен той член виборчої комісії, який не дочитав, власне, закон, але якого можна притягнути до карної відповідальності за те, що він робить? І, ну, чи правильно робить то людина, яка знаходиться в стані, ну, глибокої бідності, і вона бере гроші за те, що вона фальсифікує вибор? Ну, великі етичні питання, та? І ми не зможемо, ну, впоратися з ними фахово. От я, ну, спілкувалася з спеціалістами IFES, ну, це організація, яка тренінги проводить для і ЦВК, і ДВКшників, розробляє моделі, ну, як міжнародна підтримка, і з представниками ЦВК. Ну, цей процес так швидко запустити неможливо. І «Самопоміч», як партія, яка позиціонує себе як, ну, фахова, проєвропейська, ну, вона не може, ну, про це заявляти, в принципі. Тобто вони тоді мають пояснювати, що було б добре, але якщо там ми прогнозуємо вибори так само. Оце повага до виборця називається. Ну, власне. Ну, але мені здається, що якщо в законі про вибори ухвалити новий закон про вибори до Верховної Ради і взяти за основу оцю модель, яка є в законі про місцеві вибори, то, ну, на мою непрофесійну оцінку, це гірше. Гірше, правда. Тому що, ну, ми знаємо, що в Києві є кілька округів, де не представлені, які не представлені депутатами. Ну, добре, Київ, округи маленькі, ще якось це можна. А ми можемо мати ситуацію в результаті, якщо би така була застосована модель на парламентських виборах, що в нас ціле області будуть не представлені у Верховній Раді. Правильно ж? Ну, абсолютно, так. По-перше, можуть бути не представлені цілі області. По-друге, ну, знову ж таки, ну, не на всіх округах є фахові люди. Ну, в нас немає, в принципі, такої кількості підготовлених людей, от, знову ж таки, ну, апелюючи до теми номер один. Відтоді, ну, з одного боку, це вигідно, тому що з цими людьми можна домовитись. Вони проходять Верховну Раду, не знають, що там робити. Тобто вони або не розуміють, як їх ошукують, оце сумно. Ну, тобто, бо є люди, які, ну, проходять Верховну Раду щиро, ну, от як, ну, деякі там і журналісти, і люди з громадського сектору, воїни, абсолютно достойні люди. Але їх ошукують на тому, що вони не розуміють процесів, і в тому числі кулуарних процесів, ну, які відбуваються.
Ну, як, власне, і українці, ну, для них дещо абстрактно виглядає, що чому саме заступник міністра, які функції на ньому покладені, чому саме заступник міністра, зазвичай там голови, там, голови департаментів, голови агенції, чому корупція, ну, зав'язана на них, так? Ну, тобто ці процеси не всім зрозумілі. По-друге, люди, які, ну, заходять, може, і свідомо, але вони шукають прибутку, вони з задоволенням підуть на заробітну плату до певних людей, ну, в середньому це там 5-20 тисяч доларів на місяць. І, відповідно, вони відпрацьовують свою заробітну плату. Це теж паклюжно. Ну, народний депутат не може собі дозволяти таке. І яка кількість, ну, дійсно зрілих, самодостатніх людей, які можуть пояснити, звідки у них гроші, звідки у них фаховий досвід, звідки у них час займатися, ну, в Верховній Раді фактично, ну, громадською, громадсько-політичною діяльністю, бо вона, ну, прибутку не приносить. Їх буде менше. І знову ж таки, партії менше будуть людей залучати до виборчих кампаній, тому що, ну, по-скромному, та, якщо людина працює, її знають, в неї рівень довіри досить високий, ну, вона на округ має витратити, ну, найбільш мінімум – це 100 тисяч доларів. Ну, найбільш мінімум – це лише поліграфію надрукувати, і якщо у вас агітатори – це дійсно щирі люди. Ну, от, чи в багатьох людей є 100 тисяч доларів витратити на вибори і, власне, для просування своїх ідей і партій? Знову ж таки, питання. Тобто, це складно технічно і для партій, і для суспільства, і для організації виборів. Тому, ну, даний варіант не підходить з точки зору, ну, власне, розвитку демократії. У нас є додзвонювач. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Извините за беспокойство. Доброго вечора. Город Киев, Катерина, Днепровский район. Я считаю, что это неправильный, очень избирательный закон, потому что самовысылания нету, простые люди не могут баллотироваться, они будут зависеть только от партий, со стороны в партии не берут. 18 округов в городе Киеве осталось просто без депутата, 500 тысяч на округ нету. Ничего нету. Этот закон неправильный. Я считаю, что в районные советы, в Киевраду должна быть мажоритарная округа и просто мажоритарка. Если человек проживает на этом округе, он должен высылаться и баллотироваться, а не зависеть от партий. Добре, ми вас почули. Ми вас почули, трохи вже говорили про це. Ну, давайте короткий коментар. Ну, знаєте, там немає ж нічого ідеального. Немає ідеальної людини, немає ідеального виборчого закону. Але дійсно, ну, мінуси в цьому законі є. І я тут з глядачем погоджуюся. Єдине, що, ну, знову ж таки, питання не в мажоритарній системі. Тобто, якщо існує підкуп, ну, от про що кажуть? Про те, що олігархи проводять своїх людей, бо на мажоритарці є підкуп. Ну, друзі, ну, дійсно, в депресивних регіонах України, ну, я там працювала, там багато і виборців не такі свідомі, і вони готові виключно на отакі, ну, негативно-прагматичні відносини, бо вони, ну, просто не мали можливості, часу, вузу, школи, де їм би розповідали, ну, що потрібно від політика мати, як його контролювати і так далі, і так далі. Ну, тобто, це все, ну, власне, ситуація, яка пов'язана з неякісною роботою політичних сил, породжує підкуп, некоректні методи комунікації. Вони є і в Америці. От в Америці підкуп організований, коли людей беруть на роботу, фейкову кампанію, вони отримують медичне страхування. Ну, це в Америці там вартує коштів, тобто в них теж є підкуп, але його менше. І питання не до виборчої системи, питання, власне, ну, до якості політики. Мені подобається польська виборча система відкритих списків, хоча вона спочатку теж не працювала, там 18% бюлетенів були просто, ну, визнані недійсними, бо помилки люди позначали. Але ви там вибираєте, обираєте від одної політичної сили певного кандидата. Тобто ви обираєте там від, припустимо, Батьківщини або там Луценка, там Соболєва, там, не знаю, Шкрум. Тобто ви обираєте когось із них, власне, на цьому окрузі. І це вже є нормально, ну, тобто це такий вшитий праймеріс разом в виборчий бюлетень. Ну, це те, що і нам обіцяли. Це обіцяли нам, власне, а в результаті. Так, так, хотіли, але, ну, знову ж таки, віртуальний продукт, коли люди не знають, що таке там, ну, виборчий, що таке відкритий список, вони сприймають те, що пропонується, як виборчий список. От є непоганий фільм «Гра на пониження». От, до речі, дійсно, з мас-маркету непоганий. І він пояснює, як от CDO, як цінні папери, які ніхто не розуміє,
зрозумів, в чому суть цього, призвели до великого фінансової кризи. І як взагалі от нинішні технології дозволяють призводити оці маніпуляцію до катастрофічних наслідків. Як називається фільм? Гра на пониження, останній зараз в кінотеатрах. Це теж про віртуальні поняття, але в іншій сфері. Оце, насправді потрібно бути дуже мудрим, аби обирати мудро. Я щось подібне дивилась... По-іншому назад. Томаса Мура є ще документальний фільм. У нас є ще запитання. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Здравствуйте. Ніна Власенко, Київщина. Угу. Чому народні депутати не ставлять зараз задачу, щоб скоротити цих депутатів? 450 – це дуже багато для нашої 42-мільйонної нищої країни. Угу. Депутатів має бути хоча б 250, не більше. Чому вони йдуть на вибори і не ставлять таку задачу? І ще, ви скажіть, будь ласка, якщо таке підприємство, завод або що, чтобы директор умолял, упрашивал своих служащих и рабочих, чтобы они хотя бы зашли в цеха или в отделы. Вот Гройсман постоянно просит, зайдите. Когда будет дисциплина рабочая у этих депутатов? Дякуємо вам, пані Ніно, дякуємо. Дивіться, знову ж таки, повертаючись до міфів. Міф про те, що багато депутатів – це дорого і погано. Та чим більше депутатів, тим більше представництво, власне, громадян. І це є нормальна демократична практика. Чому зараз борються за райради в Києві? Райради не мають жодних зараз повноважень. У них немає виконавчих органів зараз. До процесу децентралізації вони їх не мають. Тобто це, по суті, люди, які хочуть займатися громадською діяльністю, вони хочуть бути обрані, працювати в рамках свого району. Чому не дозволити людям обирати своїх представників, контролювати? І ми ж розуміємо, що до представника райради легше звернутися, ніж до народного депутата. По-друге, інший міф про те, що потрібно зняти депутатську недоторканність. У всіх демократичних країнах є депутатська недоторканність. Подивіться. Справа Тимошенко, справа Луценка, справа Корбана нині – це все політичні справи. Ні Тимошенко, ні Луценко статус народного депутата не допоміг. Розумієте, в чому справа? Так, зараз можна зняти імунітет. Але, такий елемент, як політична боротьба через прокуратуру, через суди, для нього потрібна депутатська недоторканність. Тобто депутатська недоторканність не захищає від того, що вас не можуть оштрафувати за неправильне паркування. Або вас не захищає від корупційних діянь. А в нас якраз навпаки виходить. Але, бо читати треба. Потрібно почитати, що таке депутатська недоторканність. І що це імунітет, що ви не несете відповідальність за свої політичні рішення і політичні заяви. Це є нормальний елемент. Тому я вважаю, що парламент, він є, і, в принципі, на одному окрузі в нас 170-180 тисяч виборців. Це є не дуже багато. В принципі, і ці виборці можуть впливати на депутата. Але, знову ж таки, я спостерігаю звернення, які надходять і до мерів, і до депутатів. Знову ж таки, це ж звернення часто не на запит інформації, це звернення не на контроль, це звернення не на пропозиції, це теж звернення, на жаль, які на потребу допомоги. І оце є проблема, тому що все ж таки у нас залишилося після такого пострадянського шоку трохи споживацьке відношення до влади. Тобто, якщо ми говоримо про те, що влада має бути ефективною, то ми маємо трохи по-іншому до влади звертатися, пропонувати їм певні рішення. Припустимо, я не маю ініціативу про просування закону про лобізм. Я вважаю, що це важливо, аби ці процедури були відкриті. Я виділяю свій час, збираю підприємців, розробляємо ми спільно цей закон, створюємо інституцію. І коли я йду зі зрілим продуктом до депутатів, звісно, мені це легше робити, бо ми в цій сфері працюємо. Але тим паче багато підприємців, активних людей роблять це щоденно. Тоді вже не можна відмовити, тому що у вас є конструктивна позиція,
ви вивчили питання. І якщо народні депутати або фракція вам відмовлять, ви йдете до преси і кажете про те, що ну це ж не демократи, це взагалі люди, які не чують конструктива. Ну, тобто тут потрібно змінювати як владу, бо ну не всі дійсно народні депутати є ну фаховими людьми, людьми, які бажають ну мати державницьку позицію, а не позицію особистісну. Але для цього потрібно змінювати і себе, і інституції, які породжують власне ту саму владу. Ну і обирати трохи інакше, бо ну я ж знаю, як люди обирають. Ну, власне, ми цим займаємося. І ну, хотілося б, аби обирали все ж таки більш вдумчиво. Це важливо. Дивіться, агентство Bloomberg надрукувало статтю, автор якої стверджує, що в Україні влада і надалі продовжує залишатися в руках олігархів. В цьому всі наші біди? Ну, хто такий олігарх? Це великий підприємець, який впливає на владу. Не плутати з великим підприємцем, тому що ну, в будь-яких країнах є підприємці, які володіють великим бізнесом і ну, лобіюють якраз от свої інтереси. От в Німеччині, до речі, от багато для кого це є новина, але Меркель звинувачують в надто ну, м'якому регулюванні і в тому, що вона лобіює інтереси зеленої енергетики і так далі. Так далі. Але, знову ж таки, потрібно розподілення приватного і публічного. От є стандартні матриці демократії. Це от повністю розподілення приватного і публічного. От якщо ви бізнес і ви приватне, от не лізьте ви в публічне, в політику. От у нас приватне народжується в публічному і навпаки. Відтоді ну, у нас є от, ну, базова проблема, від якої йде власне, канали, ну, що у кожного багатого підприємця має бути свій канал, в менш багатого регіональний канал має бути. Або інформаційне агентство. Це зараз теж дуже модно. Зараз от регіональні політики і підприємці роблять собі інформаційні агентства. Деякі, до речі, непогані. І, тобто, немає, знову ж таки, розуміння медіа як бізнесу. Ну, відтоді якість продукту часто в нас теж ну, страждає. Так само, як і політичні партії. Тобто, коли є конкуренція, ну, закони ринку, та є конкуренція, відповідно, продукт кращий, більш якісний, більш ну, чесний. Коли конкуренції немає, в нас, по суті, ну, політичної конкуренції ну, відвертої немає, тобто є конкуренція ресурсів, впливів, концентрації біля себе ресурсів. Ну, але, знову ж таки, ці ресурси мають нести за собою ну, людський потенціал. Тобто це мають бути не корупційні ресурси. Тому що коли ну, підприємець, там, керівник заводу вкладає в виборчу кампанію, він має на це право. Ну, але ми розуміємо, що за ним такий ну, потенціал, така-то кількість людей, ну, і він обрав такий шлях підтримувати цю політичну силу. Ну, це нормально, і це там трансформується в деяких країнах відкритий політичний фандрейзинг. Ну, знову ж таки, ну, це питання часу. І я переконана в тому, що все ж таки ну, рух до демократизації має бути спільним. І готовність суспільства, і готовність еліт. Ну, дивіться, от ви на початку говорили, що Тарута, ну, там буде, запропонує українцям свій політичний проект. Ну, для чого? Тобто, ну, скільки людей повірить в те, що олігарх Тарута йде в парламент для того, щоб збудувати нову Україну? Ну, це його не перший досвід роботи, ну, власне, з політичними партіями парламенту. Розумієте, люди не так, по-перше, ну, слідкують за цією ситуацією. Багато виборців, в принципі, приймає рішення, власне, на дільниці і приймає рішення емоційно, що, ну, от я цю людину бачив, там він прийшов до мене, ну, у двір, поспілкувалися, я проголосую за нього, бо я його принаймні бачу. А ще головне, що не президентська і не урядова партія. Оце ну, зараз так, наших, так. Зараз так, так. Зараз це важливо. Раніше було важливо людина Януковича чи опозиція. Полярність мислення теж у нас є як ну, елемент такої негативної виборчої культури. Але тим паче, знову ж таки, ну, дивлячи, що він запропонує. Тарута є ну, не дурною людиною і, в принципі, він може запропонувати деяку візію нової якості. Ну, подивимося, як це буде визначено. Можливо, він просто з кимось об'єднається і не буде самостійно інвестувати, бо це ж, ну, теж не, там, не 2 гривні вартує. Та? Але, знову ж таки, питання не до того, що олігархи не здатні. Вони здатні інвестувати і в щось більш прогресивне, якщо вони побачать в цьому ну, інтерес розвитку не олігархічного, але великого бізнесу. І це нормально. Але питання в тому, наскільки вони свідомо
будуть працювати в інтересах країни, а не в своїх інтересах. Тому я і говорю про те, що ми маємо ті політичні еліти, які маємо, допоки що. І говорити про те, що з ними не потрібно вести діалог, переконувати, пропонувати їм інші алгоритми співпраці від всіх суб'єктів громадянського суспільства, політикам, а потрібно. І коли виводити їх на відкритий діалог, вони теж в принципі будуть іти на поступки, так само як Верховна Рада, як Кабмін іде на поступки, не маючи іншої ситуації, ніж співпрацювати з Європою. Тобто, те, що президент оголосив ще на початку своєї каденції боротьбу з олігархами, то була неправильна тактика, на вашу думку. Так? Важко боротися з собою. Тобто, це ж таке філософське питання, що з собою боротися важко, особливо коли оця тема ж з управляючими кампаніями, це все зрозуміло. Зрозуміло і давно відомо, що, в принципі, більшість бізнесу, вони зараз заводяться через управляючу кампанію. Тому це, по своїй суті, не може бути від президента ініційовано. Дякую вам, Катерино. Дякую вам. Глядачам нагадаю, Катерина Одарченко, політтехнолог, була гостею нашої студії. Запрошую вас ще на підсумкову столицю, вона розпочнеться о 21:30. Там, до речі, ми ще поговоримо і про події дворічної давнини на Майдані, бо не встигли у цьому блоці говорити, тому долучайтеся.